Будівництво на вулиці Київська, 67, не було резонансу ще в березні цього року. Тоді Державна архітектурна інспекція України оштрафувала спецрембуд на кругленьку суму за порушення ліцензійних умов цього об'єкту. Ліцензія була скасована в зв'язку з тим, що позивач, тобто ПМП «Спецрембуд», подав до відомостей, на підставі яких отримував ліцензію, недостовірні дані. Відповідно, ці дані, відповідно, факти викладені в акти перевірки, він не підтвердив відомостей певними документами, на які посилався, отримуючи дану ліцензію. Тому саме було прийнято на підставі порядку здійснення господарської діяльності у сфері ліцензування 1396 рішення органом ліцензування, тобто Державною архітектурно-будівельною інспекцією України, про скасування цієї ліцензії. Представник позивача розповідає, вже звернулись до експертної ради з питань ліцензування. Мовляв, щоб ті розглянули, чи правомірно управління ДАБІ позбавило їх ліцензії. Ми звернулись до експертної ради з питань ліцензування. Експертна рада відкрила провадження за нашою скаргою, і дане провадження ще не розглянуто, оскільки буде розглянуто пізніше, матеріали готуються до розгляду і будуть розглянуті вже після цього додаткового акту перевірки, який проведений за нашою заявою. Та представники ДАБІ у Рівненській області стверджують, діяли в межах чинного законодавства. Про те, що управління проводитиме планову перевірку, суб'єкт господарювання знав і навіть підтвердив це своїм підписом. Про отримання направлення та про те, що розпочалась дана перевірка, направлення містить підпис директора спецрембуд про те, що він ознайомлений, отримав копію направлення. В самому направленні міститься підпис директора. Вказання відповідної дати 26.04.2017 року. Колегія суддів, вислухавши доводи сторін, без виходу до нарадчої кімнати ухвалила рішення перенести судове засідання. Порадившись до місті, ухвалив оголосити перерву на цій стадії, витребувати додатково у позивача ці докази на спростування тих обставин, саме тих обставин, які стосуються причин позбавлення вас ліцензії. Вже на наступний розгляд справи сторона позивача має долучити до матеріалів ряд документів, на які спецрембуд словесно посилався на засіданні суду. Юлія Ляшчук, Вадим Дроздюк, випуск новин.